Фестиваль відбувається в трьох номінаціях. Екопроект – це проекти на екологічну тему. Діти висвітлюють екологічну проблему на екологічну тематику, а також шляхи їх вирішення цих проблем. Екопісня – це авторські пісні також на екологічну тематику. І екомода – це проекти дітей якогось модного одягу з переробки матеріалів, які не утилізуються.